Мукачі ми відкриваємо виставку «Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів». Це історії 50 українців, і не тільки 50 окремих українців, але й їх сімей, які переїхали на Закарпаття після повномасштабного вторгнення. Це різні люди буквально, і старші, і молодші, і діти, і люди різних професій. Ми кілька місяців збирали історії про них, а відомі закарпатські фотографи зробили до них таке візуальне оформлення. Працювали журналісти Ужгородського прес-клубу, Аня Семенюк, Сана Нірода. Ми збирали історії короткі про них. Окремо так само є ці історії в більшому текстовому форматі. А так само до нас приєдналися фотографи, 7 фотографів. Цю виставку плануємо показати в всіх районних центрах. І в Кусті, і в Виноградові, в Берегові, Сваляві, в Рахові. Куди доберемося? От вона буде мандруючою, і я думаю, що час від часу ми можемо нагадувати цією виставкою на різних заходах про тих людей, які переселились до нас і стали частиною Закарпаття. Я думаю, що частина з них лишиться, частина, можливо, потім поїде, бо це не перший наш такий проект. Ми вже робили подібний фотопроект у 2015 році, тоді ми розказували, це було вдвічі менша та кількість переселенців, хоча зараз їх там разів 20 більше. І ми збирали такі самі фотоісторії про тих людей, і частина лишилась справді в Ужгороді, вони стали відомими на Закарпатті, частина приїхали вдруге, до речі. Наші переселенці 15-го року знову приїхали до Ужгорода і працюють тут. Запрошуємо всіх до перегляду експозиції. Тут представлені багато робіт наших колег. Це в основному журналісти з Ужгорода, фотожурналісти з Ужгорода, але є і фотограф з Маріуполя Сергій Ваганов, і тоді мешкав ще в Тячеві Євген Смірнов. Тобто ну, кожен працював у своєму темпі, кожен шукав самостійно своїх героїв. Мої герої якось знаходили мене самі, тому що якщо говорити про тих, хто представлені тут на фотовиставці, то, наприклад, Тетяна і Людмила, ми з ними познайомилися в Перечині. У прихистку вони мешкали тоді двоє разом в дитячому садочку, і обоє мали ну, трагічні дуже історії, дуже непрості, дуже багато чого пережили, але дуже вони такі стали для мене двоє жінок надихаючими, бо вони здружилися якраз в процесі. Вони зустрілись на вокзалі і потім подружились, коли поселились разом в прихисток, і якось так дуже класно підтримували стосунки одна одну. Інша жінка теж з Маріуполя, пані Олена В'ялкова, ми її зустріли у Нижньому Бистрому, але виявилось, що вона живе зараз в Хусті, і вона з Маріуполя. В неї теж дуже непроста історія, зруйнований дім, і вона дуже така ну, щемлива дуже історія, але жінка зараз влаштувалась на роботу, працює в Хуцькій адміністрації районній. Тобто, ну, у неї не те, щоб все добре, але потрошки життя налагоджується. Пам'ятаю, вона нам сказала в інтерв'ю, що в Маріуполі вона померла, а коли приїхала на Закарпаття, то Закарпаття їй дало ще одне життя. Прийшла на виставку, тому що в мене було відчуття, що це ну, і про мене, розумієте, буде про мою сім'ю. Ми на початку літа переїхали з дочкою сюди. Спочатку наш друг, який тут проживає, запросив нас в гості трошки ну, відволіктися. Потім я повернулася в Одесу через 2 тижні, і там ну, весь час були вибухи, там весь час тривоги, у нас були зміїни, тоді намагалися відбити наші. І мені там реально було дуже страшно, ну, дуже сильно. Я зрозуміла, що треба повертатись назад. Вразили роботи, там от було про двох акторів Маріупольського театру, які ну, такі в віці, жінка і чоловік, окремо там їхні фотографії, які були прямо під час вибуху в тому театрі, які вижили і які переїхали.